Ніхто й подумати не міг, що на тихій вулиці з романтичною назвою «Червоних троянд» може статися щось погане. А тим більше – неймовірно жорстоке та криваве вбивство. Брат приходить утро, казав, у нас людину вбили на вулиці. Я, скільки знаю, всю історію цієї вулиці, так? Я кудись строїться починав. То ніколи такого не було. Що за садист забив жінку до смерті? На бідолашній живого місця не лишилося. Нелюд трощив її кістки усім, що трапляло під руку. Палицею, сокирою, а сапкою гамселев із такою жорстокістю, що вона розлетілася на шматки. Селяни впевнені, місцеві на таке звірство точно не здатні. І не помилилися. Кривава трагедія розігралася у родині приїжджих. Парочка переїхала на Київщину з Волині. Спочатку орендували квартиру, але незабаром після введення карантину перебралися до цього старенького будиночку. І хто знає, може саме це і стало фатальною помилкою, адже смерть тут не перша. Це якийсь заклятий дім. Відколи померла перша власниця, тут ніхто надовго не затримується. Остання мешканка згоріла від раку, а вже за півроку в хаті оселилося подружжя із Західної України – 36-річний Петро і на 3 роки старша Наталя. То вони тут вже й забор трохи покрасили спочатку, але ж, як ти кажеш, як вовка ноги кормлять, так само їх. Скільки не годує, вони в ліс дивляться. Тутешні мешканці парочки цуралися. Сусідка говорила, йшла по вулиці, а він сидів дорі, так? От. Ну і такий вопрос, а чого це ти по моїй вулиці ходиш? Тож не дивно, що з такими нахабами ніхто знайомитися не хотів, а на додачу співмешканці ще й випивали частенько. Постоянно тут п'янки, гулянки, а тут на днях ще й щось там за барки друг друга тягали. Сусіди у чуже життя не втручалися, і чергове застілля для подружжя скінчилося фатально. Під час розпиття спиртних напоїв між співмешканцем і жінкою виник конфлікт, який переріс у бійку. Мешканець схопив сокиру і почав наносити удари своїй співмешканці. Наносив не тільки сокирою, а й сапою, від чого жінка померла. А вбився, тільки уявіть, був впевнений, що дружина просто впала п'яною. Хоча жінка була аж чорна від крововиливів та численних переламів. Потім злякався, чи скору визивав, чи що він там визивав. А скора раз дзвонить, значить дзвонить міліцію. Приїхала і міліція, і скора, коротше, її вперед ногами, а його в наручниках повезли. От і бився. Вже у відділі чоловік прийшов до тями і дуже пошкодував про скоєне, але було запізно. Нині він за ґратами і може лишитися там на довгі роки.